До цього свята організатори готувались особливо прискіпливо, а аграрії його з нетерпінням чекали. Ще б пак французький День поля збирає кожного року близько 500 відвідувачів. Цього разу захід пройшов на базі товариства «Ольга» Вінницького району. Польові презентації новинок французької селекції «Євраліс» поєднувались із показом уже відомих гібридів кукурудзи, соняшнику та сортів сої. Позаду мене одні з найкращих соняшників, які я коли-небудь бачив. І я хочу сказати, що «Євраліс» має найкращі програми у світі по селекції соняшнику. Я закликаю фермерів спробувати селекцію «Євраліс». Вона принесе успіх у їхній роботі. І справді пройти повз ці соняшники, не здивувавшись, неможливо. Блискуче – це золото у полі. Минулого року наш гібрид кукурудзи ЄС Метод, який був посіяний на товарних посівах на 120 гектарів, він дав урожайність 18 тонн з гектара. Ви можете собі уявити, що навіть не на зрошенні. В Вінницькій області наш найбільш знаний гібрид соняшнику ЄС Бела показав тут урожайність майже 5 тонн. Це також дуже високий результат. Третє наше досягнення, про що я хотіла сьогодні сказати – наш сорт сої ЄС Ментор. Це сорт, який сіється на найбільших площах в Європі. Але його ще донедавна не так знали в Україні. Але вже цього року у нас є досягнення. І вже в Україні сорт сої ЄС Ментор від Євраліс посіяний на найбільшій площі сумарно. Це площа 1291 гектар. Серед усіх 123 сортів сої усіх насіннєвих компаній, що зареєстровані в Україні, наш сорт «Ментор» став номер один. Це дійсно наші досягнення. По кукурудзі «Євраліс» пропонує гібриди, що відносяться до двох інновацій. «Руспауер» – це кукурудза, яка посухостійка, має потужну кореневу систему. Коренева система, яка проникає в глибину 2,5-3 метрів і в посушливі роки живиться з нижніх шарів ґрунту, бере поживу і вологу. Є і інша інновація – «Tropical Dent». Це так звана «золота лінійка». Це гібриди, які завоювали наших клієнтів своєю гарною вологовіддачею, своєю стійкістю до несприятливих погодних умов. Це гібриди, які високоврожайні. Тому сьогодні у нас чудовий день, нам сприяє погодні умови. І наші аграрії тут виберуть найкращі гібриди, які підходять для них, для їхніх технологій. Бо у нас кукурудза можна висівати під різні технології, під різні системи зживлення. Тут воно все є. Соя від «Євраліс» різних строків дозрівання. Кожен сорт особливий, але всі вони мають спільні риси. Компанія «Басф», презентуючи свої системи захисту культур, акцентувала увагу відвідувачів на морфорегуляторі фунгіцидові «Архітект». Це продукт, який складається із трьох діючих речовин. Це мепікватхлорид, прогексадіон кальцію, дві діючих речовини, які відповідають за морфорегуляцію з рослин соняшнику, та діюча речовина пірокластробін, яка забезпечує досить потужний контроль хвороб на соняшнику. Це фомоз, фомопсис, іржа, септоріоз. Це те, що ми зазвичай бачимо останні роки в посівах соняшнику. Ось якраз на наглядному прикладі ми бачимо необроблений та оброблений соняшник архітектом. Ми бачимо, що нижній ярус листків досить збережений, в кращому стані, і бачимо яскраву дію на розмір кошика. Продукт забезпечує кращий розвиток кореневої системи, потовщення стінок стебла самого соняшнику, що робить його більш стійким до екстремальних погодних умов. Акріс – ґрунтовий гербіцид для посівів кукурудзи та соняшнику. Продукт, який складається з двох діючих речовин – це тербутилозин та диметинамід-П. На соняшнику ми можемо продукцію застосовувати до всходів культури у нормі 2,5-3 літра на 1 гектар. На кукурудзі ми можемо застосовувати як до всходів, так і по всходах культури. Основною фішкою акріса є те, що за рахунок дії диметинаміду-П ми маємо краще зв'язування ґрунтового екрану за меншої кількості вологи. Тому з групи хлороцетамідів диметинамід-П потребує найменшу кількість вологи для формування ґрунтового екрану. Це робить акріс таким особливим продуктом. Техніка КУН, виблискуючи яскраво-червоним сяйвом, збирала біля себе багато аграріїв. Всього тут було 15 одиниць техніки.
ми показуємо вже осінню лінійку. Це плуги, техніка для обробітку ґрунту, також по посівні комплекси та оприскувачі. Всім буде цікаво, техніка на вас, я працюю по точному землеробству. Новинки є в нас оприскувач з новітньою системою автоспрей, яка сама регулює розмір каплі, та розкидачі мінеральних добрив, які працюють по картам точного землеробства. Завжди ми радимось з аграріями, кожен рік приїжджають спеціалісти заводів, які проводять до місяця в Україні, які спілкуються з аграріями, питають, що їм потрібно, потім це їдуть на завод, впроваджують і роблять техніку, відповідає всім потребам сьогоднішнього сільського господарства в Україні. Агрегат для вертикального обробітку ґрунту від КУН в Україні віднедавна, але вже у попиті. В цьому році ми вже продали таких 50 одиниць. Дуже зараз ця тенденція користується попитом саме там, де дуже посушливі умови обробітку ґрунту. Тобто він зберігає вологу, він дозволяє працювати далі, сіяти, як ми бачимо, сівалками чи Максима, чи Еспро, і одразу заходити після нього, сіяти і зберігати вологу. Тобто це бестселер на даний час в Україні. Він дуже швидкістий, він широкозахватний, вони економлять час, кошти, дизель, все економлять і при цьому можуть одразу заходити в поле і сіятись. Тест драйв від Рено – то незабутні враження, зізнавалися аграрії. Також вони спілкувалися з консультантами цього виробника автомобілів. Ми дуже раді, що агрокомпанії цінять бренд Рено. Рено є надіжним партнером, стабільним. Ми в Україні давно і надовго. Цель наша – показати наш модельний ряд, показати, що ми можемо, що ми пропонуємо. І, як ви знаєте, дуже багато вже є нашими клієнтами, довольні. Весь модельний ряд представлений тут. Ми представляємо новий Рено Каджар, це SUV. Очень популярная машина в Украине, сегмент. И наш автомобиль, который мы готовы показать и проконсультировать всех желающих. Не сегодня попыт на тест-драйв. Да, конечно. Ребята уже катаются. Несколько машин сейчас выехало. У нас здесь присутствует 7 консультантов. Рено – это целая низка переваг для аграриев. Это надежность, это цена, это качество обслуживания, наличие запчастей. У нас дуже розвите покриття по Україні. Ви завжди будете з надіжним партнером вашим автомобілем. Групами аграрії оглядали демо-посіви гібридів і сортів «Євраліс», а також знайомились із системами захисту культур. Компанія БТУ «Центр» – потужний виробник мікробних препаратів торгової марки «Жива земля» продемонструвала результати дії мікоризного препарату «Мікофренд» по обробці насіння. Він сприяє утворенню мікоризи та має фунгіцидну дію в ризосфері рослин. За рахунок мікоризи збільшується площа поглинання поживи кореневою системою. Як показує досвід, обробка насіння мікофрендом разом із інокулянтом здатна підвищити врожайність до 25%. Мікофренд – справжній рятувальник рослин за складних погодних умов, зокрема при дефіциті вологи. Компанія «Агротехносоюз» в Україні 10 років. Вона має 27 препаратів для виведення рослин зі стресу та підвищення врожайності. Підходить пора обробки насіння зимних зернових культур, тому ми пропонуємо нашим сільхозвиробникам обробити ваше насіння нашими продуктами «Гуміфілд Форте Брікс» або «ВР-18» або «Фульвітал Плюс». Це дасть збільшення врожайності. Це дасть збільшення зимостійкості, це дасть розвиток краще кореневої системи. В результаті економіку, яку ви можете отримати по нашим розрахункам, близько 1:10. Тобто на одну затрачену гривню можете отримати до плюс 10 гривень. Компанія «Ензим Агро» входить до групи компаній «Ензим», одного з найбільших виробників біотехнологічної продукції. В лінійці компанії понад 40 препаратів. Це відповідно по класам інокулянти для бобових, інокулянти для зернових, технічних культур, біофунгіциди, біоінсектициди, власне, лінійка мікродобрив. На даному дні поля якраз будуть представлені наші технології. Вони покращують розвиток культури, покращують засвоєння тих же мінеральних добрив, підвищують стресостійкість рослин. Компанія «Тімак Агро» – потужний французький виробник добрив, який ось уже 60 років пропонує аграріям ефективні рішення в напрямі живлення культур. Складові наших добрив включають в себе не тільки елементи живлення, але й додатково захист від блокування елементів та біостимулюючі комплекси, які допомагають розвивати кореневу систему та закладати якісні врожаї на ваших полях. Ми готові виступати надійним партнером у поставках, доставляємо за власний рахунок на господарство, надаємо якісні консультації.
Фінансовим партнером заходу виступила французька банківська установа Crédit Agricole. Кожного року під час французького дня поля аграріям презентують чимало нового і в насінництві, і в захисті та живленні культур, і в технологіях обробітку ґрунту. А оскільки сьогоднішні господарники прагнуть сучасного, здатного забезпечити якомога вищий результат за зменшених витрат, вони приїздять на французькі дні поля. А на завершення такого заходу на гостей завжди чекають цікава розважальна програма та цінні подарунки від компаній-організаторів.